Тихо, йде сеанс. Півтори години на площі Театральній міста Ужгород панувала тиша. Тривала акція «Реквієм за дитячою мрією». Містяни вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Це дуже важкий день, але нам важливо пам'ятати про цей день. І кожного року, ми будемо організовувати якийсь захід, щоб пояснювати кожній людині, що ми не маємо права забувати про цих діток. Сьогодні ми організували такий невеличкий німий мультфільм, де буде ці дітки, які могли дивитися його, наразі, на жаль, померли. Сьогодні ми їх вшановуємо. На сходах сцени лежать дитячі іграшки, а також свічки. До стільчиків прив'язані білі кульки. Вони символізують дитячі невинні душі. Порожній глядацький зал означає, що більше немає діток, які могли б дивитися мультфільм. На паперових янголах написані імена, вік та міста, з яких були дітки, що загинули через війну. Це реквієм за дитячою мрією. Ми придумали такий перформанс, кінозал для дитячих душ, яких більше немає з нами тут. У нас буде перегляд мультфільму «Душа» без звуку. Захід має пройти у цілковитій тиші, тобто ми будемо стояти по периметру площі із плакатами, просити людей проходити мовчки. По різних сторонах площі стоять учасники акції з плакатами. Тихо, йде сеанс. Закликаючи містян зберігати тишу, проходячи площею, тим самим вшановувати пам'ять дітей, життя яких обірвала війна. 16-річний Віталій Рущак стоїть при вході в пасаж. Хлопець не зміг залишатися осторонь від трагічних подій. У нас, на жаль, не всі люди розуміють, що Росія робить на даний момент. Вони думають, що так і має бути, що це нас не стосується. Тому ми хочемо шукати хоча б трохи, що це не так. Якщо прийти на Театральну площу, буде видно, скільки діточок забрав життя як Росія, так і сам Путін. Мета акції – вшанувати загиблих внаслідок війни дітей, а також нагадати усьому світу про трагічні та жахливі події, які тривають в Україні. Щоб світ не забував і не звикав до цієї ситуації і думки, так як буває під час різних воєн, коли люди розслабляються, допомогли, свою частину вклали у допомогу і далі живуть своїм життям. Тож сьогодні ми хочемо в чергове нагадати всьому світу, що в Україні вбивають дітей під час збройної агресії Росії. Було дуже багато вбито дітей, сьогодні ми їх всіх згадали, робили надписи на янголятах, які були ручно вирізані нашими волонтерами, дітьми. І сьогодні кожен може прийти, запалити свічечку, згадати їх. Цих діток, які більше ніколи не будуть мріяти, які більше ніколи не подивляться мультфільм, який буде сьогодні для них транслюватися без звуку. Пам'ять загиблих через збройну агресію дітей вшановують 4 червня. З початку повномасштабної війни Росії проти України внаслідок бойових дій обірвалося життя майже 300 дітей.